Режиссер из Киева получит грант на постановку спектакля в Одесском украинском театре. Госагентство Украины по вопросам искусств и художественного образования опубликовало список имен людей творчества, которые в следующем году получат грант президента Украины на реализацию своего проекта. Среди всех претендентов были выбраны трое победителей, в их числе единственная постановка для Одессы. Так, уже в 2022 году одесситы увидят премьеру от киевского режиссера Татьяны Губрій. Це величезна допомога, тому що у ситуації, коли в нас є борги, немає грошей, тому що в будь-якому випадку ми дуже вдячні, тому що театр має можливість отримати заробітну платню, і нам зробили ремонт, і зараз нам допомагає, відверто можу сказати, нам обласна влада допомагає дуже сильно. Але виникають такі моменти, як то утримання пожежної сигналізації, там, охорони театру, просто постановки вистав, і нам, звісно, не вистачає на це грошей. Це величезна допомога театру. Я не знаю, на які кошти ми можемо зараз розраховувати. Це буде ближче, буде прийнято, скажімо так, днями бюджет, і ми будемо розуміти, бюджет країни, ми будемо тоді розуміти, які це гроші. Але це можливість поставити виставу. Татьяна Губрій не впервые ставит спектакли для одесского зрителя. Предыдущей ее работой стала постановка «Фантомы». В этот же раз режиссер представит свою работу «Метод Грюнхольма» по пьесе каталонского драматурга. В 2005 году на этот спектакль аргентинский и испанский режиссер Марсело Пиньеро снял фильм, получивший две премии «Гоя» и приз Генского кинофестиваля.